У Миколаєві вперше на офіційному рівні відзначили Міжнародний день молоді. З нагоди свята у дворику міської ради пройшли урочистості, на які запросили представників молодіжних організацій. Їх спеціальними відзнаками привітали очільники області та міста. На свято запросили молодих активістів Миколаєва, представників студентського самоврядування та партнерів молодіжного руху у місті та області. З нагоди Міжнародного дня молоді чествувати нашу активну, цілеспрямовану, молоду, креативну, танцюючу, наукову молодь міста Миколаєва та області. Сьогодні тут запрошені представники вищих навчальних закладів, це і Могилянка, і Сухомлинка, і НКІ, Аграрка, і Юракадемія. Також є представники громадських організацій, як з українського рівня, таких як Українська академія лідерства, таких маленьких, таких як, наприклад, громадська організація, яка функціонує в рамках одного району міста Миколаєва. З нагоди свята започаткували відзнаки, які в майбутньому, можливо, стануть традиційним атрибутом Міжнародного дня молоді в Миколаєві, каже начальник управління молодіжної політики міської ради Олександр Рябенко. Нагороду вручили представникам молодіжного руху міста і області, партнерів від бізнесу Миколаївщини, а також представників мас-медіа. Присутніх на святі привітав Олександр Сянкевич, який зазначив, що молодь – це сьогодення країни. Вам кажу про те, щоб ви нічого не боялись. Бо насправді єдина перепона, яка вас відділяє від успіху і перемоги – це ваші лінощі. А єдина людина, яка заважає вам це зробити, це ви самі. Якщо ви поборетеся зі своїми обмежуючими забобонами там, і таке інше, з тим, що іноді нам насаджають наші батьки, дідусі, бабусі, а будете експериментувати і відкритими до світу, впевнений, світ вам відкриється. Пропозицією співпрацювати з місцевим самоврядуванням виступила голова обласної ради Ганна Замазєєва. За її словами, слід створити в країні такі умови, щоб молодь залишалась на місцях і не від'їжджала за кордон. І щоб у нас був молодіжне місто, молодіжна область. Тож закликаю вас всіх до тісної співпраці і бажаю всім гарного настрою, натхнення. Дякую. Ми молоді доти, доки відчуваємо юний вік в душі, вважає секретар міської ради Дмитро Фалько. За його словами, всі ці вікові градації, визначені міжнародними спільнотами, не мають жодного значення. Молоді ті, хто енергійні, молоді ті, хто діють, ті, хто мріють, ті, що чогось намагаються досягти, щось зробити, щось втілити. Тож я вам бажаю залишатися завжди молодими, завжди чогось прагнути, чогось втілювати і насолоджуватись життям. У наступному році вся Україна офіційно святкуватиме День молоді саме 12 серпня, разом з усім світом, а не у червні, як було раніше. Відповідний указ підписав президент країни. Він набирає чинності з 1 січня 2022 року. Наталія Якобсон, Сергій Каланджов для МСН.